Доброго дня, шановні абітурієнти! Сьогодні ми з вами розпочинаємо розгляд 24-ї теми «Українська Радянська Республіка в 30-х роках». І на початку нашої розмови про цей період будемо говорити про радянську модернізацію в Україні. Це перший підпункт великої 24-ї теми. Індустріалізація – це перший пункт цієї модернізації. В 28-му році нова економічна політика була фактично відкинута. Розпочалася радянська модернізація, що тривала близько 30 років. Основними завданнями модернізації за радянським сценарієм була індустріалізація, колективізація сільського господарства і культурна революція, виховування радянської людини. Спочатку про, власне, індустріалізацію. Для здійснення цих завдань влада ухвалювала п'ятирічні плани розвитку народного господарства. План першої п'ятирічки був затверджений в 29-му році, тому цей рік називається Ріком Великого Перелому. Але часові рамки відносились до 28-32 років, а друга п'ятирічка починалася з 32 по 37 рік тривала. Причини цієї форсованої індустріалізації, слід на них зупинитися достатньо докладно. В 29-му році було вирішено перейти до пришвидшеної, форсованої індустріалізації. Такого прискореного створення великої промисловості за всяку ціну. І цими причинами були одразу декілька причин. Радянська влада збиралася забезпечити економічну незалежність, зміцнити обороноздатність країни. Більшовики намагалися створити матеріально-технічну базу для модернізації промисловості та сільського господарства. Також радянська влада збиралась подолати економічну відсталість, яка була досягнута протягом усього попереднього економічного розвитку Росії та України. І також планувало створення нової економічної бази для побудови соціалізму. В чому ж полягала сутність політики форсованої індустріалізації? Керівник Радянського Союзу Йосип Сталін в статті «Вік великого перелому», яка була опублікована в 29-му році, оприлюднив економічний приріст держави вищий від попередніх планових показників. Це рішення не було підкріплено, власне, відповідними матеріальними ресурсами. Тобто це була така декларація, що ми будемо багато виробляти. Серйозних обґрунтувань економічного стрибка не було зроблено. Цифри були абсолютно нереальні. Звичайно, п'ятирічні плани не виконані були. Політика форсованого, тобто пришвидшеного розвитку, зазнала провалу, хоча зроблено великі кроки вперед. За роки перших п'ятирічок в Україні були збудовані великі об'єкти. Найбільша на той час в Європі електростанція «Дніпрогес», Харківський тракторний завод, гігант промисловості, металургійні заводи «Запоріжсталь», «Криворіжсталь», «Азовсталь», «Дніпроспецсталь». Було збудовано Новокраматорський машинобудівний завод, Дніпровський алюмінієвий завод. Також реконструйований був Луганський паровозобудівний. Приватні підприємства були закриті. Сталінізм продовжував експлуатувати такий революційний ентузіазм частини робітничого класу. Найвідоміший трудовий такий старт пов'язаний з іменем шахтаря Олексія Стаханова, який застосував такі новаторські підходи до праці. В інших галузях народного господарства з'явились послідовники цього стахановського руху. Це було використано владою для посилення тиску на трудящих. Тобто ці соціалістичні змагання, стахановський рух, вони збільшували тиск на виробника, на власне самого робітника. Які ж були наслідки цієї політики пришвидшеної індустріалізації? Першим таким наслідком стало те, що напередодні Другої світової війни частка України в промисловості Радянського Союзу становила близько половини у видобутку вугілля, виплавці човуну, виробництва сталі, дві третини видобутку залізної руди. Тобто достатньо великий відсоток в загальному радянському промисловому об'ємі виробництва. Другий пункт, другий результат форсованої індустріалізації. Головна увага в індустріалізації цього періоду приділялась розвиткові важкої промисловості, що не супроводжувалося відповідним приростом продукції легкої та харчової промисловості. І соціально-культурної сфери також. Третій наслідок форсованої індустріалізації – це те, що індустріальна потужність України була зорієнтована не на задоволення повсякденних потреб людини, а на саме розвиток важкої промисловості. Четвертий пункт, четвертий результат – це приріст виробництва відбувався в традиційних промислових центрах. Тобто розміщення продуктивних
сил робітників продовжувало бути нерівномірним і нераціональним. Сформувалась така командна, директивна економіка. П'ятий результат. Було досягнено високого рівня розвитку важкої промисловості. Але продукцію України розпоряджались центральні відомства. Шостий результат. Відбувалась урбанізація. Тобто збільшення населення міст. В 39-му році кожен третій мешканець України вже жив у місті. Це сприяло українізації міст. Тому що основне джерело поповнення населення, звичайно, було українське село. Сьомий результат. Було сформовано національний робітничий клас і технічна інтелігенція. Було ліквідовано безробіття. Восьмий результат – це те, що ускладнилася житлова і продовольча проблема. Життєвий рівень населення значно знизився. Дев'ятий результат. Серед працівників на виробництві значно збільшилася кількість жінок. Внаслідок індустріалізації Українська Соціалістична Радянська Республіка перетворилась на індустріально-аграрну республіку. На цьому ми з вами цей пункт перший про індустріалізацію завершуємо і наступного разу поговоримо про колективізацію.